Так, на соляні кекси, дівочки, жарюємо отак от ковбаску. У мене тут бекончик і сирокопчена ковбаска на масло, десь столова ложка. Треба, щоб багатенько було масло, сливочне масло. Так, холодець я вже розлила, все вечором тоді покажу, що в мене, як накривається стол, за скільки. Ну, допустимо, мені вистачає 3 години і стол вже буде накрити. Ти там як розчитує на себе, ти дивіться. Все я сьогодні відео покажу. Коротше, дівчатки, продовжую я. Зараз прикрию цей. Включу духовочку. Щоб в мене тарахтить сьогодні все. Коротше, кекси солені, так? Да? Значить, дивіться, ковбаску я обжарила, тут грам, наверное, 250 ковбаски на сливочному маслі, так? Добавляємо грам 200 ось фаршу куриного або свиного, трошки сиру ось, ну, я не знаю, я так, ну, щепоточку невеличку, посолила, поперчила, або приправки якісь добавте, тобто, по бажанню. Ну, вони, виходить, що ви туди не додавали, все одно виходить дуже... смачні. Значить так, одне яєчко сюди вбиваємо, так. Дуже зараз трошки незручно мені цей, бо я не готувала, не влаштувала нічого, щоб поняли, не бігати. Знімаю, так, трошки кефірчику, 2 столових ложечки від сили, так. Десь розпушувач був у мене, трошки розпушувача, небагато так дуже. Там у чайну ложечки отак от при кінці. Не знаю, може трошки зараз попробую світло додати. О, щось темновато. Коротше, щось пасмурне сьогодні такий день. І оце все отак от корнішкаємо, так? Да? Нашу таку. Нічого, що колбаска дуже підсушилася, вона там дуже буде смачна. От, зараз трошки муки додамо. Спекла я сьогодні пиріжки. Із м'ясом. Там в мене на каналі є рецепт тіста. Просто вже готовий вам стол потім покажу, що я наготувала. Ну, холодець. Єдине, що можна, якщо у вас сьогодні гості, то вчора, щоб утром вже він зварився, на ніч поставити, розлити, щоб він успів застигнути. Можете, якщо є у вас крахмал, можете додати крахмалу. Я не хочу тільки по одній причині, що треба йти там доставати свої коробочки. Короче. Так, зараз подивимося, яка буде цей. Поняли, мука трошки його, щоб обволокла, типу, щоб воно, бачите, однородної маси було. Так, трошки я вирішую для себе. Ви можете вже таку оце масу. Вирішую ще трошки додати. Мені чоловік краще любить, коли слегка так, наче, поняли, із сім. Ну, з мукою, типа, таке, щоб не... Ой, у мене сметана, коротше, мука всіда, ви ж поняли, по всій хаті, а що ж. Заліпуха, дивіться, яка, бачите, кринділя-кринділь очічки. Так. Ну, коротше, все. В ітогі все. Коротше, я вся в ньому. Мука, коротше, по всій хаті. Ну, благо, що десь сметана. Так, все. Коротше, я це зараз приберу. Так, так. Трошки, щоб не заважало мені. І тепер ось сюди, дивіться. У мене декілька різних форм. Уже я тут пекла ж кекси з вами, так? Беремо ложечку. Ложечку. Проблема ложечку знайти, коротше. І так, як ви вже поняли, що в нас тут маса виходить з кефіром і розпушувачем, так? Да? Видно вам, коротше, там все. Окей, ну, ми починаємо викладати отак у формочку нашу масу. Так, звісно, ці такі великі, ті та маленькі. Ну, ви поняли, не хочу, у мене є железні такі формочки. Не хочу потім оце, блін, кухториця мить. Посудомийку мені ще ніхто не подарив. Подарунків дуже багато, але посудомийки ніхто не додумався. Я зараз так потрошку розкладу, щоб
бачити це. І це ви поняли, то тобто, це ж на любителя, це ж не те, що ж зараз ваші гості прийдуть і всі накинуться, і комусь там не хватить. Ні, я ставлю всього потрошку. Хто що хоче, вибирає, так трошки роси. Малюнок же ж нам не треба, розумієте, це ж не кекси. Думаю, що треба не повну, тому що там є мука, кефірчик, да? Воно ж трошки ще ж подиметься, правильно у нас? Так, слегка, не дуже повні такі ці формочки. Нічого, я тоді більшенькі по краям, меншенькі всередину положу. Подивимося, скільки там їх вийде. Можете більше порцію зробити. О, ви поняли, коротше. Так. Просто знаєте, як би вже... Скільки там годин? 2 години, вроді би, чи що вже. Так, одна готова. Зараз ось у мене ще таке є. Щас остачу, тут 2 вийде, навірно. Я ж кажу, дивіться, воно ж у вас ще подивиться. От, що? Так, ну, бачите, з розчетом 8 штук. І так кушать багато, ви поняли? Це вже таке, типа... Випіндрюж, коротше, ви поняли? А я писала, що без випіндрюжа. Коротше, отак от ставлю в духовочку. 180 градусів, десь, ну, минут 30, не більше. Для них це хватить. Дівчатка, тепер же ж нафіга ми його купили, да, цього блендера, коротше. Не вийде так зняти, вийде. Коротше, нашу чашу. Не знаю, я ще не пробувала, коротше. Ну, пробувала смузі робити, да, кефір і клубніка. Хорошо виходить, коротше. Печінка, свина. Викидаємо. Не знаю, зараз будемо пробувати, що в нас вийде, чи не вийде. Часник, я ж кажу, що я не підготовлена для сьомок. Це вже так, знаєте, любительське. Може, там хтось не дочуває. Коротше, вони тут ще, поняли, часник розділити якось. Коротше, може, хтось там не дочуває, громче я балакати не можу, бо воно ж так, ну що, орати, чи що. Чи може мікрохвона купити якось. Білі рози співає там, да? Ну, коротше, вже він от білов. Так. Коротше, часник, я сюди багато не кидаю, поняли? Саме, типа, тісто для блінов. Не знаю, що вийде. Зараз спробуємо. Це перший раз я в такому роблю. У мене був, але не такий блендер. Так. Тут у мене яйце залишилось. Я вчора пиріжки мазала. Використаємо, звичайно, щоб покладали продукти. Так. Значить так. Яйце. Так. Молоко. Так. Значить так, часник я вкинула, сіль, муку трошки тоді пізніше, так? А ну, зараз переб'ємо, попробуємо. А ну, давай, що покаже, а ну, це ж не видно. А ну, коротше, ой, ой, блядь! Та не переживайте, я спеціально зараз пойду візьму ту штучку, щоб закрити. Коротше, продовжуємо. Ви поняли, так? Ну, а чого? Дивіться, сметана вже була на мені по кухні, так? Що там у мене ще було? Мука була, все було, а молока ще не було. Це ж ванни які. Бачите, збиває хорошо. Воно там прийде в себе от такої шокової терапії. Ставлю сковородочку на пательню, да, розогріватися. Щось я таки не поняла, чи я буду сьогодні то пити, чи не буду. Чи пойти психануть да купити. Поняла, щось не дуже мені так хочеться пункатися, манькатися. Хоча швидко робиться. Так, ну коротше, ви поняли. Було хорошо. Я довольна. Чесно, довольна.
Я довольна цим блендером. Дивіться. Печінка перебита, куски не плавають. Зараз, значить, я його перелью, мабуть, в мисочку думаю. Так? От. От пахне так чесничком. Хороша маса, слухайте. Не треба крутити його м'ясорубкою, ви поняли? Малесенькі-малесенькі, є кусочки, але його можна процідити, хто не любить, да, як попадається. А я люблю, коли малесенькі. Все, ви поняли, це на печоночний у нас район. Для посуди в мене вдома є спеціально обучені люди. Хай приходять, миють. Значить так. А додаємо муку. Ну, не захотіла я в цьому блендері, ви поняли, треба мені чи венчика достати. Та ну не хочу, зараз так оце поки лашмачу. Але поняли, чим зручно. Там ото пленки ж попадаються в печінці. Да? От. То як-то в мене камільфо, да? А так ось тин-дин-дин-дин-дин-дин. Дивіться, якщо, допустимо, буде мало молочка у кого там, да? Ви ж можете сметанку розбавити водичкою. Ви можете кефірчик розбавити водичкою. Воно не помішає. Тось воно. Ви поняли? Тось, ну от викинулись, немає молока. Досвідос, молоко, досвідос, бля, у нас є кефір. Йогурт, звісно, якщо він без цього, без наповнювача, просто обичний йогурт, то можна його. Поняла. Так. Що з вінчиком збили? Раз, два, три, блін, п'ять картин. До речі, зараз покажу холодець, який застиг хорошо. А, мабуть, не покажу. Вона там зверху вже тарілки стоять. Коротше, запекла я домашню ковбасу, щековину. Поняли? Рецепти теж у мене там є. Щековини немає. А як запікати там домашню ковбаску, що я там додаю трошки спеції і чесничку на саму вже ковбаску, коли запікаю, да? Коротше, як би так. Все. Зараз скільки там коржиків получиться? Раз, два, три. Я б могла маленькі зробити, поняли, де це. Та ну нафіг, заморачуватися, ось. Блендер класний, чесно. Я ж кажу, смузі збивала, так заморожена клубничка, прямо такими льодиками осталось. Тобто, поняли, такі, ой, ну взагалі, як з Макдональдса, чесно, вийшло. Просто я захворівша була, я його зняла, але ж, ну, додавати сюди. Коротше, бачите, навіть на вінчик, якщо там десь якась пленочка є, воно все трошки по... Побираю його. Не захотіла я, поняли, з блендера ще тягнути сюди венчика, де все круче. Короче, як то там. Так, ну що? Так, дівчатки, змазала я трошки сковородочку олійкою, да? Щоб не пристали бліни. Ну, і вливаємо нашу масу. Як ви думаєте, солюнимо? По солі нормально. Не треба то заморачуватися. Три дні готуватися. Господі, люди, живіть попроще, будьте попроще, бля. У нас життя одне, ви подивіться, що зараз робиться. Все, дівчатки, ставимо на пательню. Так, дівчатки, зараз я вам покажу. Перший вже готовий. Ось дивіться. Опс. Красивий? Красивий, коротше. Привертаю я шпажками все. Дуже зручно, до речі. І поїхали далі. Так, дівчатки, допікаю я, коротше, бачите, виходить такий цей, відставлю трошки ножки, значить, це у нас, де воно там, дівчатка, ці голені, коротше, можете потикати, можете, це я так балуюся, приправа до курчат, соєвий соус, чашечку таку маленьку налила, десь грам 150 там буде, да? Чесник я не клала. Зараз положу чесничок, один зубочок, так слегка, щоб запах був, так. Трошки олійки полью і на картошку. Тобто я більше нічого додавати не буду. Поняли, соєвий соус,
Горчиці ще добавлю. Так, трошки часника. Ось можна зубочок при вас вже зробити. Зараз у мене тут уже крендель готовий був. Да, коротше, ви поняли, дуже швидко робиться. От, блендер хорошо перебив. Що, рекомендую. Виливаю його тут усе з тарілочки вже. Так. Коротше, за чесник. Добавимо чесничок. Це ж коробки. Зараз би. Так, ногтиком на це. Бля. Таке маленьке, слухайте, почистити не можна. О, ну, коротше, так слегка-слегка. Все, досвідос абрикос. Так, пашечку убрали. Чи ложить горчицю, чи не надо. Вони і так будуть хороші. Чи окремо їх стушити, навіть не знаю. Я хотіла на картошку виложити, чи пюрешку зробити. Не знаю, зараз посовітуюся, що мені діти скажуть. От, вони і так дуже вкусні будуть. Поняли? А там пюре зварить, чи що. Бачите, не оцей. Не побрила ноги. Бляха-муха, мене лезвія закінчилося. Ну що, ми утепляємося на зиму, поняли? Коротше, все, коротше. Оце так зроблю і все. Так, дивіться. Все. Все перемінила, все перед цей, рішила, так, все. Подождіть, ще цього треба налити. Оліє. І викладаємо ціною. Щось думала, блін, ну якось воно, знаєте, з картошку вже не доїло. Викладаю їх. Буде все окейно. Ще ножки. Все. І не заморачуємося, дівчатки. Лясім-трясім 15 картин. Ставимо 200 градусів. Час 10, не менше. Так, дівчатки, голубчики в мене були зараніше зроблені. Я взагалі не планувала їх тушити на день народження, ну, думаю, так, лишні не будуть. Коротше, поставила вже тут у мене олійка, кетчуп і водичка, все, більш нічого немає. Поставила я картопельку, тут буде пюрешечка, це ще швидше, поняла? Тут голубці, ну, вони обісралися, коротше. Запотіли і обісралися, коротше. Засрали воді все помиту плиту, ну, не важливо. Показую, так, бутерброди, я ж кажу, стол за 3 часа, бутерброди з сьомгою шпротами, салат у нас із крабових палочок, рибка в томаті, я не пам'ятаю, чи я знімала вам, чи показувала, чи ні. Печоночний, не заморачуй, украшати, блядь, не в ресторані. Пирожки, замотала по капльоночку, щоб гості, ну, бачите, кожному... Гостю, тобто по такому красивому подачі хороша. Це кексики. Вони дуже вкусні, вони похожі на піцу, ну ви поняли, ми вже робили, там у мене є на каналі. Так, тут колбаска і щоковина. Ну, ще ж бачите, не розпечатувала. Голубці стоять, холодець ще подам, і все. Я кажу, не заморачуйтесь, 3 часа і все готово. І ось ще будуть ножки. І все. Вкусненько так, ам-нам-намочки такі, ам-нам-намочка, яка вкусненька, ой-ой-ой, яка вкусненька така, чистенька гусеничка, ой, як вкусненько, так нельзя вот так?